Олена – мати третьокласника. Каже, навчальний рік чекають з нетерпінням і вона, і син. Адже там і друзі, і нові знання. До школи готуються старанно. Проводимо ревізію, що потрібно докупати із речей, ну і, звісно, канцтовари. Что-то останется с прошлых лет. Мальчишка идет в третий класс, поэтому какой-то запас прочности имеется. Ну, обязательно будем что-то докупать. Школьную форму точно, и надеюсь, она нам понадобится в течение года. Приладдя для школярів в магазинах чимало, але новий товар завезли одиниці підприємців. Побоюються, не буде попиту. Приватний підприємець Юрій каже, продажі в рази менше, ніж зазвичай. Та попри карантин, він оновив асортимент і в цьому сезоні. В этом году очень поздно начался сезон. Например, в прошлые годы мы всех покупателей уже приглашали, начиная с начала июля. Сейчас это было как-то так, там мы не знаем, чи будет эта школа, чи ні. Вот. Хотя уже объявили во всеуслышание, везде, во всех СМИ, что школа по-любому будет, если будет карантин, будет там 7-14 дней, но тем не менее... Люди готовятся, просто многие из-за вот этой неопределенности не знают, из-за того, что долго не знают, что покупать, какой вид одежды, и все как бы отлаживают на потом. Серед необхідного до початку нового навчального року школярам треба пройти медобстеження та зробити вакцинацію за календарем щеплень. Лікарі кажуть, батьки переважно не відкладають проходження таких оглядів, адже вони хочуть, щоб діти йшли підготовленими до школи. Але хто не встигне з різних причин до 1 вересня, зможе це зробити і пізніше. Профілактичні огляди для школярів проводяться щорічно. В залежності від віку дитини та від стану здоров'я також, якщо дитина знаходиться на диспансерному обліку у військового спеціаліста, це може бути офтальмолог, отоларинголог, кардіолог, вони обов'язково проходять цього спеціаліста та інших. Дніпрянка Катерина Степанова привела двох своїх дітей на планове щеплення – реакцію манту. Жінка каже, профілактичний огляд її донька-першокласниця та син-дев'ятикласник вже пройшли. Діти цілком здорові, на диспансерному обліку в лікарів не перебувають, тому все зробили швидко. Повністю всі прививки ми робимо, навіть якщо у нас здвинувся графік, ми все одно з відстрочкою по рекомендації врача їх доробляємо. Загалом цього року лікарням Дніпра передали понад 100 тисяч вакцин. Пройти профогляд та зробити щеплення можна у свого сімейного лікаря чи педіатра в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».